завжди у цій порі програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Декілька днів залишається до весни, тож всі в очікуванні тепла, сонця і, звичайно, музичних прем'єр від наших зірок. Разом з тим залишається кілька днів лютого, тож хочеться зробити невеличку ретроспекцію і розповісти про концерт джазового гурту «Шоколад». Свята та й по святах, і знову щедрий вечір з добрим джазом відбувся. Кожного разу це експерименти, і, власне, мені цікаво, що цього разу підготував. Чи це щось нове, чи, можливо, переаранжоване? Для нас це дуже важливий концерт, тому що це вже стала така традиція. Ми сьомий рік підряд вже робимо цей концерт, цей проект «Щедрий вечір з добрим джазом». І найголовніше і найважливіше, що цей проект зазвучав зовсім по-іншому. Через те, що ми заграли з оркестром цей проєкт, і дуже приємно, що аранжування до музики «Щедрого вечора з добрим джазом», до музики, яку грав проєкт «Шоколад», дуже талановитий молодий львівський композитор і аранжувальник Михайло Олійник. І струнний академічний оркестр «Академія» заграли цю програму, воно зазвучало зовсім по-іншому, і тому ми ще під враженнями від цього концерту. Про запрошених гостей. Знаю, що було дуже багато сюрпризів, і Зевою, зрештою, встигли в минулому році записати і презентувати альбом. Як вони до цього поставились, ну і хто це був? Проєкт «Шоколад» – це проєкт зараз, який співпрацює з багатьма музикантами і з багатьма вокалістами, як виявилось тепер. І нам дуже приємно було грати музику з такими талановитими вокалістами, коли спереді стояли такі три вокалістки, то все виходило дуже на високому рівні. І Аліна Заходякіна, одна з кращих співачок міста Львова, вона знана в музичних колах, вона співала разом з нами. Також приїхала спеціальний гість з Польщі Ева Новел, з якою ми записали диск. Крім того, ще приїхали разом в секції поляки, які грали на контрабасі, Міхал Ярос грав, і на саксофоні Шимон Камиковський. І найголовніше – це very special guest, це була Брія Блесінг, з якою ми вже не перший раз теж співпрацюємо. І в загальному ці три вокали, вони разом доповнили нашу музику і створили взагалі на сцені щось. Thank you.
різні вокалістки, три різні настрої. І, власне, розумію, що або вони самі пропонували композиції, які виконувати, або це була ваша ініціатива, або це щось було таке середнє, було мікс. Ми разом узгоджували, що ми будемо грати, але так як вони всі запрошені гості, то всі грали свої пісні. Наприклад, Ева Новел співала пісні з альбому, який ми записали, в моєму аранжуванні, але Аліна Загадякіна співала програму, яку ми попередньо виконували разом з Шоколадом. Це теж зазвучало зовсім по-іншому. Ну і Брія, як завжди, вона в неї дуже оригінальний стиль. Ми з нею грали вже ці пісні, і вони звучать дуже оригінально. І я думаю, що на наступні наші кроки ми будемо тісніше співпрацювати з Брією. Настя, свята минули. Мені ще дуже цікаво, як же Шоколад їх святкував. Тому що розумію, що з однієї сторони на сцені, але з іншої є ще сім'я, родина. І це теж одне в інше переплітається. Як це було? Звичайно, ми теж люди, музиканти теж люди. І ми стараємося святкувати, особливо Різдво. Ми так вже практично останніх, там не знаю скільки років, їздимо до Ігора, на саме Різдво, до Ігора, до батьків, в село. Там якось дуже ще сильно відчуваються ці традиції. Там всі колядують, якісь гості завжди приїжджають, теж там дуже цікаво. Тому ми поєднували, трошки побули там, посвяткували, а потім повернулись, тому що було багато репетицій і роботи такої перед концертом. Коляда, щедрівки, розколяда, власне, розумієш, що все ж таки є відбиток із дитинства. Те, що любиш, ти так чи інакше переносиш у свою творчість, свою музику. Поділися, що свого з Ігорем привнесли до програми, тому що як би не було, а основу складали то ви. Взагалі в цій різдвяній програмі дуже-дуже багато, я не знаю, скільки відсотків, але дуже багато музики, власне, і колядок, які приніс Ігор свого такого, ще може там, глибокого дитинства з тих його країв, і багато таких, які співаються в нього вдома, в родині. І власне, коли ми придумали цю програму, то Юрій каже, о, ця така, і воно йде так якби з глибини. Це досить такі відомі колядки. Тобто в нас теж їх колядували. А потім, вже коли ми розширювали програму, то я хотіла знайти щось таке з моїх волинських країв. І таку теж одна з таких найновіших колядок, чи це щедрівка колядка. Радуйся, це така старовинна поліська колядка. Звичайно, хочеться дізнатися, які плани на рік новий. Тому що кожного разу Коляда, Різдво, так, вона наштовхує на щось нове, на оновлення, на таку певну інспірацію. Власне, що запланували і що хочеш побажати від гурту «Шоколад» для всієї України? Ми завжди стараємося щось робити і не зупинятися, якось створювати нову музику. У нас на цей новий рік є план писати новий альбом з «Брію Блесінг». Зараз ми це все обговорюємо. Поки що не буду казати, що це як, бо яка музика, бо це цікавий насправді проект. Я сподіваюся, що це все вдасться, і ми протягом цього року запишемо цей альбом. Ну і на наступний рік бажаємо всім, щоб був мир, спокій, і щоб люди мали в душі багато такого якогось добра і ходили на добрі концерти, насолоджувались гарною музикою і взагалі такими якимись добрими речами. І я думаю, що як багато людей буде це робити, то світ стане набагато кращий. А в тим саду три день.
найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Гурт «Без обмежень» презентував платівку «5 хвилин». Це третій за рахунком реліз команди. До нового студійника увійшло 9 музичних прем'єр та 2 спільні композиції із гуртом «Врода», «Пісня доле моя» та авторським треком «Лілі Ваврин». Студійна робота над альбомом «5 хвилин» була, безперечно, дуже цікавою та приємною, але забрала чимало сил. Спочатку ми планували видати IP-реліз 5-6 треків. Та у процесі роботи зрозуміли, що маємо достатньо матеріалу для повноформатного диску. І хоча у платівці присутні фірмові для нас чуттєві та глибокі тексти, вони характеризуються новим, більш електронним звучанням, що є результатами нашої співпраці з відомим саунд-продюсером Артуром Даніеляном, розповів лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танченець. І може так світло і так тонко народиться його серцебиття в її двоньках. І може так тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Скажу тобі, не плач, не варто та й не треба. Скажу тобі, не плач, повернеться вона до тебе. Скажу тобі, don't cry. Повернеться вона до тебе. І може так світло і так тонко народиться його серце биття в її долоньках. І може так тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Без неї просто не треба, йому без неї ніяк. Бо без неї ніяк, йому без неї не треба. Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Без неї просто не треба, йому без неї ніяк. «Друга ріка» презентував кліп на композицію «Монстр» – дебютний сингл майбутнього альбому. Нове візуальне втілення стало 30-м ювілейним роликом відеографії команди. Творчий тандем режисерів Дмитра Маніфеста та Дмитра Шмурака переносить глядача у майбутнє та занурює в історію родини, головним героєм якої став робот, власники якого замінили його на новішу модель через його технічну недосконалість. Я затягну через своє. Здравствуй, милый.
482 презентував кліп на композицію «Важлива». Це вже 10-та відеоробота молодої команди. Що ж до сюжету, то тут музиканти заміксували фрагменти свого виступу з епізодами художніх кінофільмів. У кліпі задіяно фрагменти нової української кінострічки «Конкурсант» номерів, до яких композиції «Важлива» ще кілька пісень гурту й стали офіційними саундтреками. Презентував відеороботу на композицію «True Love» – титульний трек із нещодавно презентованого 5-го за рахунком міні-альбому команди. Кліп став передвесняною прем'єрою, тож і візуальне втілення відповідне. Романтика, пристрасть у намішку з драйвом та гітарним саундом. Режисер відеороботи Володимир Штунь. Летиш, забуваєш, куди ти рухався, про що колись мріяв, чого хотів. Я пам'ятаю нашу першу розмову, зустрічі перші, серйозні такі. І відчуття, що починаєш щось нове, а сам так непевно стоїш на землі. Я пам'ятаю, я все пам'ятаю, я все пам'ятаю. Читаю тебе все наперед, читаю, і хай цілий світ пора.
нападемо, розбудем сусідів. Яка ще фігня, я дякую світу за нас і за тебе, за це неспокійне та крутезне життя. Всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!